Що ви тут? Нормально? Коротше, 20 грудня у Львові в клубі Малевич на 7 годин вечора буде стендап-батл. Ох, буде м'ясо. Коротше, буду я, Аня Гордєска, Олександр Дмитрович, Лера Мандзюк буде вести, а ще Андрюха Щегіль буде. Коротше, буде рубілова щита. Ви їдете в багажнику. Поняли? Так. Ай, фіг з вами. Їду теж в багажнику.